Один із найкрасивіших куточків України – долина нарцисів – частково вигорів. Об'єкт, на який щороку приїжджають подивитися тисячі туристів, швидше за все постраждав внаслідок спалення сухостою. Тим не менше, зі слів працівників Карпатського біосферного заповідника, все не так страшно. Навіть навпаки, попіл для нарцисів, які ще не вийшли з-під землі, служитиме добривом. А воно не хабіт для нарцисів, воно ніякого не має значення. Тобто, може, десь і користь є? Користь, так, бо буде попіл, а попіл дуже нарцисам допомагає. Тому що у нас мінь добрива все не приймають ніякі, крім попілу і гною, і все. Місцеві жителі також переконані, що вогонь нарцисам піде лише на користь. Пан Іван каже, неодноразово спілкувався з науковцями, які приїжджали досліджувати долину. І останні з його слів відмічали позитивні наслідки спалення трави для нарцисів. Знайшли 4-5 видів ще квіт, доповнительні. А нарцис такий був знизу. Воно не пошкодить, вона сантиметрів 30 у цьому. У землі, їм не пошкодить. За словами інспектора долини нарцисів, набагато більше квітам шкодить верба, що протягом останніх років просто з небаченою швидкістю розростається по території заповідника. Верба шкодить, тому що верба тягне влагу, не заростає, долина заростає повністю вербою. Повертаючись до теми спалення, зі слів працівників заповідника, вигоріло близько 5 гектарів квіткових територій. Працівникам МНС не телефонували. Як показала практика попередніх років, трохи згодом довелося б шукати додатковий транспорт, щоб відбуксирувати пожежні автомобілі заболочених територій долини. Ну а чи справді вплине вогонь на цвітіння нарцисів позитивно, побачимо в травні.